Радянський експорт. Майже 2000 предметів з радянською символікою виявили на кордоні. Серед них медалі, закордонні паспорти, посвідчення, орденські книжки та шкатулки часів СРСР, які чоловік намагався незаконно привезти через пункт пропуску «Краковець», за словами водія до Німеччини. Під час огляду автівки «Зелені берети» побачили коробки з-під посилок, в яких виявили незвичну знахідку. За цим фактом повідомлено правоохоронні органи, покарання порушникам обере суд.